До дня народження Тараса Шевченка у Тернополі люди зібралися біля пам'ятника поетові, поклали квіти, згадали улюблені Шевченкові рядки. Кобзар нині як ніколи актуальний. Як розпочалися шевченківські дні в обласному центрі – далі у сюжеті. В обласному українському драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася урочиста академія «Борітеся, поборете». Участь у дійстві взяли влада і громада Тернопільщини. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуємося, чому ж не йде апостол правди і науки. Сьогодні, шановне товариство, дорогі діти, шановні присутні, 201 рік тому народилася геніальна людина. Народилася в такій ситуації, як була тодішня Україна, і вже понад 200 років ми чекаємо цього апостола правди і науки, який має нарешті утвердити нашу правду, силу і волю на нашій землі. Це не просто згадка про те, що людина була і зараз немає з нами. Це є наша національна гордість і наше національне свято. Ми повинні його пам'ятати і вшановувати, оскільки це та людина, яка надала енергії тому поколінню, при якому він жив, і тому поколінню, яке живе в нас сьогодні. Насправді небагато є людей на планеті, з чиїм ім'ям асоціюють цілі народи, з чиїм ім'ям асоціюють імена цілих націй. Україну завжди асоціювали з іменем Шевченка. Тернопільщина – одна з небагатьох областей України, де ступав геніальний поет та пророк Тарас Шевченко. Ми, позначена земля, тут ступала стопа Богородиці і тут ступала стопа пророка. Пророка, слова якого для кожного із нас, починаючи від Майдана, де Шевченко був у балаклаві, закінчуючи передовою на АТО, де Шевченко стоїть на блокпостах, це сьогодні є не просто спогади про класика, не просто символа духу, а про людину, яка нас всіх закликає зберегти світ нації, зберегти незалежність України і усвідомити самі його прості слова, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і будуть мати, і будуть люди на землі. На урочистостях ми зустріли двійника Кобзаря – Богдана Репету, який дуже схожий на поета. Але жодних родинних зв'язків не простежується. Народився Богдан Репета неподалік Вишнівця. Я з Вишнівеччини, там, де побував Тарас Шевченко, і звідки походять мої дідо і бабця, якраз в Старому Вишнівці. Побував Шевченко, і він майже місяць був по Чаєві і відвідував Вишнів. Так що спілкувалися і, можливо, і передали мені таке відношення до Шевченка. Тернопільська молодь вважає, нині, як ніколи, Шевченко має бути актуальним. Коли мені тяжко, то я стараюся читати Тараса Шевченка, також Лесю Українку, Івана Франка, українських, Григора Тютюнника. Зараз в Україні мені подобається, що ми вернулися знов до такого, як Україна, таке як Тарас Шевченко, що ми згадали і не забуваємо, що він для нас є. Це важливий здобуток. Опісля академії представники влади, духовенства та тернополяни поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, читали поезію Кобзаря.